Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9-й. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Денис Дзюбановський, старший лейтенант, позивний «Клюв», 47 років, киянин. Був генеральним директором компанії, яка поставляє вентиляційне обладнання, захоплювався гірськими велоподорожами, полюбляв читати і мандрувати. Служив у 241-й окремій бригаді тероборони. Загинув 18 листопада 2022 року на Донеччині.